Привіт, Україна! Ось ми молотимо аракар. Це відео буде просто як відеозвіт, без такої частини під музику там і все інше, бо реально не встигають це все діло робити. Дуже швидко накошується машинка, треба вести, вивантажувати, ТСЕ 5-10, тому вибачайте, кому що не так. Аракар ми брали в НПА Пілігрім, там де вже декілька років, це четвертий рік вже беремо і аракар, саме соняшник, і кукурузку Моніку. Ну, про кукурузку буде дещо пізніше вже по факту збирання. Значить, картина по полю після збирання, ось з лівої частини, це у нас буквально закінчилося рихлення. Натура 440, 450, 460, це так показувало всі три рази, які я набирав. Волога 7,5, 7, отак от показувало декілька разів. Картинка по полю, поза бур'яни на сті, ось бачите, є. Не критично, прямо так, щоб смертельно, але все, тим не менш, є. Оприскування проводилося, але проводилося із-за погоди дещо пізніше. Пульсаром, пульсар 40 або пульсар 80, я от не пам'ятаю. Пам'ятаю, що пульсар точно назва, а приписку не пам'ятаю. І дещо запізно проводилося оприскування, слава Богу, амброзія щариця і міші пропали, а лобода, зараза, ні, вона була в крайній фазі, і видно, що так, трошки її давануло там поначалу, але не повністю її загубило. По соняшникам у нас ось така картинка, десь така, десь рядом була і на рихленні, недалеко від цього. Ось є і прозелень, є і все, але тим не менш волога до 8%. Трошки от похилений, як бачите, це те, що я показував в минулих відеооглядах. Був шквальний вітерок такий, поклав. Тут, правда, не так смертельно, як було трошки лівіше. Тут, виходить, він якось помінявся вітер і пішло не так смертельно, слава Богу. Значить, в принципі, по першій частині все, як буду знати результат. А, по врожайності 15 впевнених центнерів, це вийшло у нас по рихленню. Ну, тобто 15 в плюсі, там 100%, може навіть трошки більше, але щоб не збрехати, скажу краще 15, там вже я впевнений на всі 100%. Значить, робимо зараз паузу. Заміряємо тут вологу за кадром, натуру, врожайність, і я вам вже при закінченні зніму невеличке відео доповнення до цього всього діла, що ж вийшло по оранці. Ну, не можу як там щось фантазувати, там що де краще виглядає, бункер все покаже, що і до чого, і по натурі, і по загальній врожайності. Ну що ж, прийшов час підвести підсумки, зосталося останнє коло. Можна з упевненістю сказати, що на цей рік у нас що по оранці, що по рихленню получився, ну, можна сказати, абсолютно рівний врожай. Я думаю, це викликано тим, що все-таки по волозі рік нас балував, тому, можливо, там якихось плюсів рихлення, на які хтось сподівався, ну, ми, власне, сподівалися, аби так само, аби не гірше. Не гірше ми отримали, власне кажучи, на чому, кажуться, і раді тому. Ось, по всім показникам загалом, по всім показникам, що по наповненості, що по врожайності, що по натурі і волозі, на даний момент, на даному полі, показники однакові. Можна сказати однакові, можливо, якась похибка там і є, кілограмах, так, або в десятих відсотках, там, або в грамах, ну це я не настільки якби тонка така інстанція, що може десь там грами відокремити. Ну то таке. Тут у нас по забур'яненості на цьому полі приблизно однакова картина, що по рихленню, що по оранці. Тобто таке питання теж спірне, де чище, де грязніше. Бо багато хто каже, що по рихленню капець, ну не знаю, в цьому році приблизно однаково капець всюди. Що по рихленню, що по оранкам. Що у людей, що у нас. Так що, то таке, врожайність тут теж. Десь п'ятнашка, ну стабільно п'ятнашка є. Так що, ну в принципі я не знаю навіть, що більше тут можна і доповісти, не наче все і сказав. Звісно, завжди хочеться більше, але ну... Більше то таке.
Завжди заспокоїш себе думкою, що у когось було і 5, і 10 центнер, а у нас більш-менш по 15 в плюсі вийшло. Те, що у нас від нашої нової влади ціни немає ні на що. Точніше, ціни немає на сільгоспродукцію, а на все інше ціни позаставалися. Це вже зовсім інше питання. Це вже називається, що обрали, те і кушайте на здоров'я. Дивіться, тільки зеленкою не обляпайтесь. А по факту, по полю у нас, в принципі, все. Дякуємо НПА «Пілігрім» за якісне насіння, як не крути по схожості, по стійкості до вовчка, як завжди, на висоті. Ну, а врожайність, це вже справа така. Ось тут картинка, ну, тут трішечки менше, якби лободини, наче, на оранці. Ну, знову ж таки, на квадратний метр я ж їх не рахував. Де більше, де менше. Власне, на цьому і завершуємо. Навіть не уявляю собі, як мене там чути, не чути, бо звикаєш до камери, до мікрофона, а зараз трошки треба побігати з телефоном буде. Хоча, я думаю, на днях вже повинен забрати з ремонту, де ремонт достатньо довго продовжується. На цьому все. Дякуємо вам за перегляд. До нових зустрічей. До нових врожаїв. Попереду у нас ще кукурузка. Подивимося. Будемо сподіватися, що... Ну, ми... Хотілося б на кукурузці, щоб була якась різниця по рихленню. Вона, як то кажуть, додала б оптимізму. А там подивимось. Все, друзі, до побачення.